В загальноосвітній школі номер 1 кипить робота. Цей навчальний заклад – один із 13 об'єктів освітньої сфери, які стали учасниками проєкту «Зелені інвестиції» в рамках Кіотського протоколу. Інвестиції направлені на утеплення фасадів і покрівлі, заміну віконних і дверних блоків. На проєкт загальноосвітньої школи номер 1 із коштів екологічних інвестицій було виділено 3 мільйони гривень. По зеленым инвестициям у нас будет проводиться капитальный ремонт 5 школ, 3 детских садиков. Это 1, 5, 10, 15, 18 и 3, 11, 20 садика. Кроме того, по нашему городу еще прошли по зеленым инвестициям школа слепых, школа-интернат для слепых и школа-интернат номер 2 на Артема, которая находится. И по городу Святогорску 3 теж санаторії і школи-інтернати. Перша школа працює з 1969 року. З тих пір капітальний ремонт в школі не робився. Тепер же завдяки інвестиціям робота ведеться дуже активно. 28 липня роботи розпочалися з встановлення вікон, а вже за кілька днів цей етап буде завершений. Сегодня мы находимся в первой школе, вы можете наблюдать практическое воплощение этих проектов. В данный момент происходит замена оконных блоков на энергосберегающие. Буквально на этой неделе приступят к ремонту откосов. Сегодня-завтра монтаж новых оконных блоков будет закончен. Приступят к ремонту откосов, потом к ремонту кровли и фасаду. А бригада, та, которая работает на окнах, она перейдет в следующее учебное заведение. Підприємство, яке виграло тендер, працює не лише в Донецькій області, а й в Луганській та Дніпропетровській. Ремонтні бригади працюють на багатьох об'єктах. Зі слів директора школи Наталії Вербицької, від ремонтного процесу очікували гіршого. Але завдяки акуратності ремонтників та активності вчителів і батьків, процес вийшов не таким, як очікували – швидким та ефективним. Коли ми готувалися до цих робіт, чесно говоря, було опасення і навіть где-то страх. Тому що чекали, що це будуть гори мусора, все покроється пилью. На самом деле, слава Богу, нічого цього немає, все робиться дуже акуратно. Перша школа повністю оновиться. Будуть замінені всі без виключення зовнішні вікна на сучасні теплозберігаючі. Сучасними матеріалами буде відремонтований дах, відновлять також фасад будівлі. Родители, учителя и учащиеся просили передать слова благодарности людям, благодаря которым все это стало возможным не только в мечтах, а в реалиях. Это прежде всего мэр нашего города Славянска Неля Игоревна Штепа, начальник городского отдела образования Александр Викторович Зубарев. Перша школа – перша, в якій виконуються масштабні ремонтні роботи. Наступні за нею 5-та, 10-та, 15-та та 18-та.